Так, доброго дня. Вітаємо вас на трансляції інформаційної зустрічі, організованої Українським домом в Варшаві. І поки ми розпочинаємо і до нас приєднуються наші глядачі, напишіть, будь ласка, в коментарях під нашою трансмісією, чи мене добре чути, і будемо за це вдячні. Зараз секунду перевіримо. Почнемо зі знайомства. Мене звати Іванка, я координаторка Українського дому у Варшаві, в якому ми сьогодні перебуваємо. Український дім в Варшаві є місцем, де кожен українець почувається як вдома. Тут відбуваються зустрічі, конференції, мистецькі виставки, презентації книг, концерти та інші різні культурні заходи, а також при Українському домі у Варшаві діє осередок підтримки мігрантів. Цей проект фінансується з дотації програми «Активні громадяни» Національний фонд, що фінансується з фондів Європейського економічного простору. Хотіла би кілька слів вам розповісти про цей проект. Отож, в рамках цього проекту в Українському домі в Варшаві можна отримати наступну допомогу. Ви можете отримати безкоштовні стаціонарні консультації, які відбуваються в Українському домі, без попередніх записів. Ми працюємо 5 днів на тижні. Графік роботи є доступний на сторінці Українського дому. І в цей час без запису ви можете прийти до нас та отримати консультацію з питань легалізації перебування і праці, чи з інших питань щоденного життя у Польщі. Якщо ж ви не можете до нас прийти, ви можете до нас зателефонувати, тому що ми також надаємо консультації онлайн, так як у нас в рамках цього проєкту діє також загальнопольська інфолінія для мігрантів. І ви в годинах роботи цієї інфолінії, а вона працює теж в таких самих годинах, як і працює Український дім, зателефонувати і задати запитання, які вас найбільше цікавлять. Також в рамках цього проєкту в нашому осередку підтримки мігрантів ви можете отримати індивідуальні психологічні консультації. Потрібно попередньо на таку консультацію записатись, тобто домовитись. Інформація доступна вже є на нашій сторінці, на сторінці Українського дому. Окрім того, в Українському домі в Варшаві розпочинає діяти клуб взаємопідтримки «Друзі». Це будуть циклічні зустрічі, які будуть відбуватися кожного четверга о 19:00. І найближчу таку зустріч ми вже запланували на найближчий, через тиждень, не пам'ятаю, у нас здається 25, якщо не помиляюсь, якщо помиляюсь, напишіть в коментарі, яка буде дата в наступний четвер. Окрім цього, в рамках цього проєкту ми також плануємо організувати варштати для локальних лідерок та лідерів, які планують надавати, підтримувати мігрантів в своїх регіонах. Або ж, наприклад, будуть планувати відкрити організації. І це будуть такі спеціальні варштати. Інформація теж буде доступна на нашій сторінці, тому радимо слідкувати за тим, що у нас публікується. Радимо, якщо ви ще не підписані на нашу сторінку, то обов'язково підписатись, полюбити нас і слідкувати за інформацією. І в рамках цього проєкту, власне, ми запланували 15 інформаційних зустрічей на теми, які найбільше вас цікавлять. Тобто вони будуть стосуватися такого щоденного життя у Польщі. І сьогодні в нас відбувається зустріч на тему легалізації перебування у Польщі, що ж все-таки це така найперша важлива потреба кожного мігранта, який приїжджає до Польщі. А вже наступна зустріч відбудеться 2 березня. І вона буде стосуватися запису дітей до ясел, дитячих садків та початкових шкіл. Так що, батьки, мами, запрошуємо вас вже на наступну нашу інформаційну зустріч.
Інформація вже буде доступна завтра на нашій сторінці, більше інформації про цю подію. І так, сьогодні ми вирішили поговорити про важливу та актуальну тему для багатьох і українців, і загального мігрантів в Польщі на тему дозволу на тимчасове перебування і працю у Польщі. Я думаю, що ця зустріч буде також корисна не лише тим, як я сказала, що вже перебувають в Польщі, а навіть тим, хто в майбутньому планує приїхати до Польщі з метою працевлаштування. І так, сьогодні з нами наша експертка з питань міграції, працівниця консультаційного пункту для мігрантів Українського дому у Варшаві, Оксана Пестрикова. Оксана, привіт! Вітаю всіх, нас дивиться, хто нас чує. Зараз я вам розповім коротко план нашої зустрічі. Спочатку, тому що наша зустріч буде складатися з двох частин. Спочатку ми поговоримо з Оксаною про таку базову, основну інформацію, яка стосується цього дозволу на перебування в Польщі. А пізніше друга частина нашої зустрічі буде присвячена відповіді на питання, які ми вже зібрали раніше від вас. А також ви можете навіть зараз під час нашої прямої трансляції задати запитання у коментарі. І в цій другій частині ми будемо відповідати на всі питання, які вас будуть цікавити. І наприкінці нашої зустрічі на вас чекає також безкоштовний подарунок, тому що ми замістимо в коментарі посилання до довіднику про роботу у Польщі, Чехії та Німеччині, де знаходиться основна інформація, його можна буде скачати в PDF. Так що чекайте на посилання, думайте над запитаннями, якщо вже придумали, пишіть, задавайте, будемо відповідати. Дякую, що ви з нами, отже, починаємо. Отож, ще раз представляю вам Оксану і передаю Оксані слово. І перш за все хотіла б запитати про основне питання. Чим є дозвіл на тимчасове перебування і працю у Польщі? Власне, дозвіл на тимчасове перебування і працю в Польщі – це, мабуть, найбільш популярний вид легалізації на території Польщі. Слід сказати, що особи, які приїжджають до Польщі з метою праці, наприклад, на візі чи на безвізі, можуть далі легалізувати своє перебування, подавши документи на дозвіл на тимчасовий побут та перебування, який в народі часто називають карта побиту. Варто пам'ятати, що це не зовсім один той самий документ, оскільки дозвіл є дозволом, а підтвердженням, власне, пластик карта побиту, яка є і документом особи на території Польщі, видається на підставі цього дозволу. Тобто фактично людина отримує дозвіл, децизія і сам пластик, власне, цю карту. Такий дозвіл видається з терміном до 3 років, тобто його можна отримати на 3 роки, і це значний плюс, перевага, наприклад, в порівнянні з візою, яка може видаватися тільки на рік. Власне, якщо всі документи складені правильно, заповнена анкета правильно, то такий дозвіл може бути спокійно виданий на 3 роки. Важливо, що карта тимчасовий побут може видаватися не тільки з метою праці, просто це найбільш популярний, ми про нього найбільше, наприклад, українців найбільше звертаються, власне, за консультацією до нас, власне, за цією інформацією, з метою подачі на дозвіл, з метою праці. Проте існує ще також навчання, наприклад, в університеті, потім це може бути також перебування з сім'єю, також це можуть бути також інші обставини, наприклад, навчання в поліцейській школі. Та сьогодні ми говоримо тільки про дозвіл на перебування з метою праці. Власне, хотіла б на початку порівняння трішки, чому все-таки карта, наприклад, переваги карти перед візою, наприклад.
оскільки це довший термін, це можливість отримувати соціальні виплати. Бо якщо ви маєте карту побиту з метою праці, то відповідно ви можете подаватися на подати анкету прохання про виплату вам соціальних виплат, бо на візі ви цього зробити не можете. Так само, наприклад, якщо ви перебуваєте, особливо зараз це актуально в момент в стані епідемії, коли більшість установ працюють віддалено, тому, наприклад, ускладнюється процес навіть самого отримання візи, оскільки ми в Україні знаємо, що це може бути інколи тиждень, а інколи місяць, на жаль, такі терміни також є. Наприклад, якщо ви перебуваєте тут, на території Польщі, маючи карту побиту, дозвіл на тимчасове перебування, ви можете тут, на території Польщі, зробити собі паспорт для громадянина України для виїзду за кордон, якщо, наприклад, у вас закінчується паспорт. Бо маючи тільки візу, на жаль, консульство не може вам зробити тут, на території Польщі, вам цей паспорт. А ми знаємо, що кожен іноземець повинен мати дійсний паспорт, важний документ подружжя. Про цей документ ми ще теж поговоримо. Тому це ще один плюс мати карту побиту. Те, що не відрізняє карту побиту від візи, це перебування на території Євросоюзу і інших країн. Це 3 місяці так само. На візі і на карті побиту ви перебуваєте 3 місяці. Навіть не 3 місяці, 90 днів, так як в рамках безвізового руху. І плюс, якщо це карта дозвіл на тимчасове перебування і працю, то ви отримуєте 2 в 1. Ви отримуєте дозвіл на перебування і працю. Тут також треба пам'ятати, що ви будете те, що називається прив'язаний до роботодавця. В юридичній мові такого терміну не існує, проте досить часто так це називається. Це означає, що при зміні роботодавця вам обов'язково треба інформувати управління відділу справ іноземців про те, що ви змінили роботодавця. І там вже буде залежати від того, якщо у вас вже є карта побиту, чи ви тільки в процесі отримання цієї карти, буде залежати від того, чи треба вам, як діяти далі. Але про це ми будемо розповідати трішки пізніше. І те, що також хотілося б додати загально зараз, те, що стосується карт побиту, це, власне, те, що в карантині, в стані епідемії, ці карти продовжують свою дію, якщо вони закінчилися в стані епідемії. Вони теж варто пам'ятати, що так само, як і візи крайові, тільки мають позначку Д, вони також продовжуються у зв'язку з епідемією, і іноземець має повне право перетинати кордон в обидві сторони, тобто з Польщі в Україну, з України в Польщу. Але при цьому треба мати відповідно актуальні документи для того, щоб якщо прикордонник вас запитує, з якою метою ви в'їжджаєте, то ви маєте показати ці документи. Тобто наявність самої карти і рішення на руках – це ще не 100%, що перетин кордону буде успішним. Так, але знаючи, що це не проста процедура так отримати цей дозвіл, чи могли б саме нам розповісти, які основні документи потрібно скласти, щоб отримати дозвіл на тимчасове перебування і працю у Польщі? Власне, список цих документів досить такий об'ємний, я б сказала. Якщо так порахувати, весь той пакет документів, які вам доведеться подати, буде немаленький. Але ці документи діляться на 2 групи. Це документи формальні і матеріальні. Без формальних документів справа навіть не почнеться. До цих документів належить, власне, анкета, внесок, замочник номер 1, тобто додаток номер 1. Цей замочник номер 1, додаток номер 1, особа отримує від роботодавця, тобто вона сама не може заповнити цей документ. Це має заповнювати роботодавець, де має знаходитися оригінальний підпис, щоб його можна було прочитати, це теж важливо. Так само до формальних відноситься 4 фотографії, важний документ подружжя. Тобто, якщо у вас закінчується паспорт, ви склали, наприклад, у вас в березні закінчується паспорт, а ви подали документи в січні, то варто подбати про те, щоб у вас був
актуальний паспорт на момент, коли вам будуть видавати рішення. Бо якщо такого документу не буде, то відповідно рішення буде негативне. І останній формальний документ – це підтвердження оплати. В випадку з картами, які дозволами, які пов'язані з працею, це буде 440 злотих. Це основні документи. Без цих документів справа лишиться без розгляду. І така людина буде, в неї буде обов'язок виїхати з території Польщі протягом 7 днів, здається, якщо я не помиляюся. І справа в тому, що єдине, що зараз в стані епідемії це виглядає трошки по-іншому, оскільки всі ці зобов'язання до виїзду, наприклад, якщо ви отримали негативне рішення, якщо у вас справа без розгляду, то ці всі зобов'язання до виїзду або обов'язок покинути територію України, вони також продовжуються до кінця, власне, стану епідемії і плюс 30 днів від дати офіційного завершення стану епідемії. Це формальні були документи. Далі йде матеріальні. Матеріальні документи, їхня ціль, власне, підтвердити мету вашого перебування тут. Тобто, якщо це праця, то, відповідно, ви маєте надати умову, документ, який підтверджує ваше працевлаштування. Це або умова зліцення, або умова праці, тобто трудовий договір, або умова ОДЖО. Тобто, в залежності від того, як ви працевлаштовані, цей документ має бути вами наданий. Далі. Якщо ви працюєте на території Польщі, відповідно, ви маєте бути застраховані. Якщо ви застраховані, то ваш роботодавець повинен надіслати ваші дані, власне, до Центру управління соціального страхування, Заклад убезпечень сполучених, ЗУС, скорочено. І, власне, такі документи з ЗУСу, з цього Центру соціального страхування вам треба буде надати. Зазвичай ця довідка, яку найчастіше вимагають в урядах, це ЗУС РЦА. Думаю, що ті люди, які цікавилися, так, власне. Так, бо, власне, так, бо насправді цих довідок з ЗУСу досить багато. ЗУС РЦА – це, власне, довідка, яка видається за кожен місяць, після 15-го числа кожного місяця, здається. Тобто в лютому людина після 15 лютого отримає такий ЗУС, від таку довідку за січень. Що вказується в цій довідці? В цій довідці, власне, вказується, які складки, тобто за податок, який був сплачувався для вашого страхування. Такі довідки для карти, для дозволу на тимчасове перебування, їх треба подати за 3 місяці. Тобто, якщо ви подаєтесь в грудні, тобто за попередні 3 місяці ви маєте подати ці довідки. Це, власне, такі найбільш часто. Але одразу так наголосила про те, що від, власне, ЗУСу, від соціального страхування інспектор може попросити ще інші документи. І, наприклад, ці документи можуть різнитися від воєводства. Взагалі, ми ту інформацію, яку ми даємо, то одразу так хотілося б сказати, що ми більше знаємо, які нюанси є по Варшаві, тому ми робимо таку загальну. Так, тому що ми перебуваємо в Варшаві, так. Ми складаємо в Варшаві, і ми більше маємо справу з... Власне, з людьми, які тут подають документи. Але якщо ви подивитеся на список документів, який вимагається, то, звичайно, він буде стандартний, але вже потім, я потім поясню, яка йде процедура, вам можуть сказати, які саме документи ще треба донести, додати до вашої справи. Серед цих документів також, якщо ви працюєте на території Польщі, то, відповідно, ви платите податок. І зараз це особливо актуально, бо зараз йде період розлічення ПІТу. ПІТ, власне, це є цей податок, податкова декларація. Для більшості працівників це буде ПІТ 37-й. Ці документи також вимагаються. Якщо ви працювали, наприклад, ви складаєте документи в 2021 році, ви працювали в 2020 році, то відповідно ПІТ за 2020 рік вам треба подати цю декларацію податкову.
А якщо хтось з наших глядачів не працював, а тільки приїхав до Польщі і подає на цей дозвіл? То тоді не подає, бо фактично цього документу не буде. В цієї людини, бо вона не зможе розрахувати, для нього не буде цей документ. Цього документу в такому випадку, ну то можна написати або свідчення про те, що ви не подаєте цього документу, оскільки ви тільки в цьому році почали працювати, і цього документа як такого у вас взагалі може не бути. Також з податковою пов'язаний ще наступний документ. Про те, що у вас немає так званий онізалігані в податках. Власне, про те, що у вас немає боргів перед податковою, і так само вашого роботодавця. Тому що частина з документів, які будуть, власне, матеріальними цими, частина буде стосуватися вас як особи, як працівника, а частина буде стосуватися роботодавця. І зазвичай таких документів небагато, але є. Якщо це, знову ж таки, це також треба уважно читати, які документи від вас вимагають. Бо досить часто буває так, що від вас не можуть вимагати ці документи. Наприклад, якщо це ваша перша карта побиту, то там є ряд документів, які вам надсилати не треба. Зокрема, наприклад, такий документ, як дотримання статті 113 закону про іноземців. Вона на цей документ надсилається тільки в випадку, якщо це вже ваша друга карта. І одразу також серед таких документів є обов'язково освідчення або декларація про те, скільки осіб знаходиться на вашому утриманні. Це важлива інформація, оскільки якщо особа не вказує, по-перше, неправдиву інформацію вказує, то це... По-перше, це одразу негативна децизія до того ж кара. А також осіб, які знаходяться на вашому утриманні, треба вказувати, бо інспектор повинен розрахувати ваш дохід. І від цього буде залежати, власне, схема, як воно розраховується, і чи вистачає у вас доходу, чи не вистачає. Власне, це такі, не знаю, мабуть, охарактеризували найбільш такі, не те, щоб популярні документи, які найчастіше вимагаються. Проте варто пам'ятати, що від воєводства до воєводства цей список може відрізнятися. Так само від воєводства до воєводства може відрізнятися і, власне, терміни. Тому на це теж варто звертати увагу. І також вам, але в кожному воєводстві, вам в кожному управлінні, вам обов'язково нададуть список тих документів, які треба донести, додати. Не може бути такого, що вам не сказали, що якийсь документ треба донести, і вам про це не сказали, і на підставі цього видали рішення. Такого бути не може. Хіба що це якась була помилка, але таке трапляється досить рідко. Так, а де, власне, нашим слухачам шукати такий список документів? Так. Де вони доступні? Власне, можна зайти на сторінку. До речі, на жаль, але ті, хто подають документи на карти, досить рідко цікавляться, власне, сторінками таких управління до справ іноземців. І в кожному місті, в кожному воєводстві воно є. І кожне воєводство веде сторінку, деякі гірше, деякі краще, але інформацію загально знайти можна, оскільки це інформація з закону. Наприклад, сторінка gov.pl, власне, Мазовєцьке, також можна знайти інформацію. Одразу варто, мабуть, попередити, що там, можливо, не повний список, але більш загальний, бо все-таки більш повний вам дадуть в такому документі, який називається визвання. Але про це трішки пізніше, коли будемо вже розповідати про те, як відбувається процес видачі цієї карти і цього дозволу. Так, думаю, що теж, якщо все-таки, наприклад, цей пакет документів не є для вас зрозумілим, то теж наголошую про те, що у нас є консультаційний фонд для мігрантів про українську мову у Варшаві та загальнопольська інфолінія, завжди можете з нас зателефонувати, ми можемо вам ще раз розповісти. Також ви можете прийти на консультацію, наприклад, наші працівники можуть перевірити ваші документи, чи теж чи пакет є повним, чи документи правильно заповнені. Власне, якщо говорити про документи, на що потрібно звернути увагу і як правильно
анкету, яка все ж таки є одним з основних документів, який надається для отримання дозволу на перебування і працю у Польщі. Власне, анкета або внесок, який треба подати в двох екземплярах. І обидва екземпляри мають бути заповнені, підписані. Тобто не можна заповнити один, зробити копію. Ні, треба... Ксеро не можна. Ксеро не можна, так. Ксеро не можна, бо там має бути ваш... Його можна, звичайно, заповнити, наприклад, електронно, але потім ви все одно маєте його роздрукувати і підписати, бо там має бути ваш підпис. Тому, що стосується анкети. По-перше, де її можна взяти? Власне, надзвіжиш на сторінках управлінь, там якраз досить часто або в PDF-форматі, або в DOC-форматі ви можете скачати це, роздрукувати і, власне, заповнити його, її анкету. Власне, як треба її заповнювати? Заповнювати треба польською мовою. Вписувати все польською мовою, друкованими літерами, так, щоб це було розбірливо, оскільки в ваших інтересах, щоб інспектор, який дивиться на ваші документи, зрозумів інформацію правильно і взагалі зрозумів її. Що стосується анкета, там досить така немаленька, 12 сторінок. Проте будьте уважні, коли яку інформацію заповнюєте ви, а яку інформацію заповнює працівник. Бо останні 4 сторінки заповнює працівник, який приймає у вас ці документи. Так само варто пам'ятати, що кожен пункт анкети, який заповнюєте ви, не може лишитися пустим. Тобто він, його не можна пропускати, там має бути якась інформація. У випадку, наприклад, якщо ця інформація вас не стосується, ну, ви не повинні вказувати її там, є там, ви просто пишете «не дотиче» або «брак» або ставите «прочерк». Для чого це робиться? Щоб інспектор бачив, що ви бачили це питання, що ви відповіли на це питання. Бо в цьому випадку, звичайно, якщо ви щось пропустите, таке буває, є така процедура, як коректа внеску або просто корекція анкети, тобто інформація, яка там вноситься. Це можна буде зробити, але краще, щоб вся інформація одразу була подана і важливо, щоб вона була подана правильно. Далі, якщо досить часто, власне, з практики, до кінця анкети люди не доходять, а там міститься, власне, найбільш цікава інформація, як заповнити анкету. Там є частина, яка називається поучення. Інструкція, власне. Що важливо, інструкція написана 4 мовами. Взагалі вся анкета написана 4 мовами. Польською, англійською, французькою і російською. Тобто, якщо ви не знаєте польської мови, то в будь-якому випадку якусь з цих 3 інших мов на цьому рівні точно знаєте. Тому варто просто читати, уважно читати, всі пункти треба уважно прочитати, бо дуже часто просто бувають елементарні випадки, коли людина замість прізвища написала ім'я, замість ім'я прізвища. Таке теж буває, це просто через неуважність, там немає нічого складного. Та частина в інструкції, в ній зазначено, як правильно записувати, яка інформація має бути вказана в якому пункті. Тому добре ознайомтеся перед тим, як заповнювати. Також можна, в наш час інтернет – це основне джерело інформації, тому можна знайти інколи на сайтах або управлінь, або інших або організацій також. Є приклади, власне, заповнення такої анкети. Можна подивитися, орієнтуватися вже на цей приклад. Ну, або звернутися до нас за консультацією. Власне, я хотіла теж сказати про те, що все одно, якщо у вас є труднощі в заповненні такої анкети, ви можете звернутися до нас, і працівники нашого консультаційного фонду допоможуть вам в заповненні анкети, або ж ви, наприклад, заповнили, але не знаєте якісь місця конкретно, що там писати, то теж можете звернутися до нас за такою консультацією. Ну добре, документи ми зібрали. Так. Куди їх складаємо? Де потрібно скласти пакет документів для отримання дозволу і які способи складення цих документів? Ну, власне, такі
документи, коли ви зібрали пакет документів, вам треба звернутися до Голівудської адміністрації. Це якби те, що називається обласна адміністрація. В кожному області є така адміністрація, наприклад, в Варшаві Мазовєцький, уже в Голівудській, до відділу до справ іноземців, виділ справ чужинців. В деяких від воєводства до воєводства можуть бути трішки різні назви. Як можна, власне, подати ці документи? Є три способи. Перший спосіб – це записатися на такий прийом, зареєструватися. Наприклад, зазвичай це в більшості випадків це електронна реєстрація. Наприклад, в Варшаві це ВСТ «Колійка Мазовєцьке». Це сторінка, на якій ви можете зареєструватися. Спочатку вам треба зареєструватися, а потім вже обирати той пункт, який вам треба. Власне, коли реєструєтесь в Варшаві, то для тих, хто подається на часовий побут, то це колійка, черга X. Після цього, коли ви обрали, серед тих дат, які там є, обрали час, вам треба з'явитися за адресою, відповідно цього ж відділу до справ іноземців, бажано прийти трішки раніше, з пакетом документів, копії документів і оригінали документів. Подаєте ви копії. Про це варто пам'ятати, бо оригінали не повертаються. Тобто вам треба подати копії. При собі ви маєте оригінали, щоб особа, яка приймає у вас ці документи, звірила копію з оригіналом, поставила, що копія відповідає, і прийняла ці документи. Далі. Вам, якщо все з документами нормально, то вам ставлять печатку, паспорт. А, і ще при цьому ж беруть відбитки пальців. Це обов'язково. Без відбитки пальців теж є обов'язковими. Без них печатка в паспорті не ставиться. Власне, ця печатка є підтвердженням того, що ви склали ці документи і чекаєте на рішення. Це такий спосіб. Наступний спосіб, той, який, мабуть, зараз найбільш популярний в зв'язку з тим, що діє стан епідемії, це пошта. Документи надсилаються поштою. Обов'язково цей пакет документів має надсилатися лістом поляционим з підтвердженням відбору. Тобто замовним листом з підтвердженням власне те, що управління отримало ці документи. Через деякий час вам має прийти смс з підтвердженням також, або так званий жовтий папірець, власне, підтвердження, потвердження відбору, в якому буде зазначено дату, коли ви надіслали ці документи. Далі процедура трішки затягується, оскільки печатки в паспорті у вас ще не буде. Вам треба чекати на такий лист, який називається везвання, виклик. Там буде зазначено дату, коли вам треба з'явитися до управління, принести оригінали, показати їх особі, яка приймає документи, потім скласти відбитки пальців, і тільки після цього вам поставлять печатку в паспорт. Що теж важливо пам'ятати, що коли вам дають це перше визвання, тобто де вам пишуть, коли вам з'явитися, то після того, як ви з'явилися, вам видадуть ще один документ, який теж буде мати назву визвання. І тут, бо з досвіду знаю, що досить часто люди ігнорують цей документ. І бувають випадки, коли управління просило надати якісь документи додаткові, а людина просто не побачила цього визвання, ну, відповідно, буде негативне рішення. І навіть якщо ця людина мала ці документи, то взагалі прикро, оскільки коли людина має документи, а просто через неуважність їх не донесла. Власне, і третій спосіб, це зараз він недоступний, на жаль, через бюро подавче. Через бюро подавче ви подаєте ці документи, але теж ви не складаєте відбитки пальців, тому ви також чекаєте на визвання. І потім процедура вже буде така ж сама, як з тоді, коли ви надсилаєте листом ці документи. Власне, це такі способи, які зараз найбільш популярні, це пошта, оскільки навантаження досить сильне на управління на відділи до справ іноземців, і записатися буває досить важко.
Так, друзі, дуже дякуємо за ваші коментарі. Ми вже, я бачу, зібрали трошки питань. Дякую, що написали, що мене погано чути. Я перепрошую, може, справді ми задалеко сидимо. Тому, якщо нас погано чути, інформуйте нас. Ми дивимося, слідкуємо за коментарями. Стараємося, Оксана, будемо ближче говорити. І справді, ми зібрали вже багато питань. Скоро ми перейдемо до всіх ваших запитань. Обов'язково ви почуєте на них відповіді. Ще кілька питань таких основних, і ми до них перейдемо. Отож, можливо, Оксана, ще якби ти могла нам коротко розповісти, скільки триває процедура часу і які її етапи. І в зв'язку з цим я можу ще додам теж запитання від пані Інни. В які терміни видається сама карта пластик? Це для мене вже є позитивного рішення. Ну, власне, терміни теж залежать від воєводства. Що можу сказати по Варшаві, що це досить тривала процедура. Тому тут треба запастися терпінням. Оскільки це може бути півроку, може бути і до року навіть. Все залежить від того, чи повний пакет документів було подано, чи як доносилися документи, чи, можливо, виникали якісь питання в інспектора, і він вимагав додаткових документів. Далі, сама процедура передбачає, що всі документи, які ви надіслали, вони мають бути перевірені. Тобто кожна довідка ЗУС з податкової, все це має бути перевірене, відповідно, це займає час. Тому, на жаль, власне такі тривалі терміни. Якщо вам видали рішення, то теж сам пластик, за який треба додатково заплатити, це буде 50 злотих. Ця сума не відрізняється від загально. 50 злотих. Коли вам написали, що приходьте, забирайте вашу карту, зазвичай десь від моменту, десь приблизно місяць проходить. Але теж ситуації можуть бути різні. Може бути швидше, може бути довше. А зазвичай так, приблизно місяць буде. А теж і бачу, що нас про це запитують, і теж досить цікаве питання. Це теж те, про що ми писали, що ми будемо вас інформувати. Це те, що стосується змін, які були впроваджені в зв'язку з епідемією COVID-19, тобто коронавірусом. Можливо, Оксана, якби ти могла нам коротко розповісти про зміни, які, власне, були впроваджені в зв'язку з епідемією. Якщо стосовно подачі самих документів, то тут, власне, те, що я вже сказала, що більшість цих анкет, цих пакетів документів надсилається поштою. І в зв'язку з тим теж видовжується термін на, власне, отримання цього рішення. Те, що стосується самих карт і дозволів на перебування тимчасових, то вони також, їхня дія продовжується. Тобто, якщо ваша карта побиту закінчилася, і в цей час діє стан епідемії, і ви перебуваєте на діє час власне в стані епідемії, то ваша карта продовжується до кінця епідемії, тобто тоді, коли офіційно оголосять про те, що все, стан епідемії завершено. Поки що навіть немає запланованої дати, коли це станеться. І від цієї дати треба відрахувати 30 днів. Тобто такий буде термін дії ваших карт. Звичайно, що ви можете не чекати, доки закінчиться стан епідемії, а подавати, наприклад, на нову карту, якщо у вас закінчилося. Це не забороняється, скажімо так. Так само ці карти дають право не лише перебувати тут на території Польщі, а й виїжджати в країну походження, наприклад, до України. За цією картою ви можете виїхати і в'їхати, але при собі треба пам'ятати, що треба мати документи, які підтверджують мету вашого візиту. Тобто обов'язково вони мають бути актуальні. Тому наявність самої карти – це ще не 100% того, що вас пропустять. Далі, те, що, власне, з епідемією COVID, те, що пов'язане, це найбільш, мабуть, терміну дії стосується. Теж, відповідно, продовжуються терміни складання на нову карту, оскільки
ви не зобов'язані, так як я вже сказала, наприклад, подавати, якщо у вас закінчується, не знаю, сьогодні, 18 лютого, то це не означає, що вам треба сьогодні було подати на карту. Ви можете подати, як сказано в законі, навіть в останній день легального перебування. А легальне перебування у зв'язку з коронавірусом епідемії продовжується аж до 30-го дня від дати офіційної закінчення епідемії. Маємо запитання від пана Валерія. Я вже буду так сідати трошки ближче, тому що, напевно, не знаю, можливо, у нашого комп'ютера мікрофон просто з тієї сторони. З моєї. Так, з Оксани сторони, але це добре, бо якби в нас Оксана більше вам розповідає, я лише тут запитую, я даю запитання від вас, слідкую за тим, що ви пишете. Надіюсь, що все-таки мене добре чути. Ми отримали запитання від пана Валерія, який запитує: добрий вечір, які потрібні документи на отримання другої карти по роботі в зв'язку з закінченням терміну першої карти? Тобто, чи є якісь різниці, коли людина отримала вже одну карту по роботі і планує подати на наступну? Є. Різниця є. Зокрема, наприклад, документ, який підтверджує про те, що ви виконали умови статті 113, тобто якщо, наприклад, змінювали роботодавця і інформували про це такий документ. Потім, якщо, знову ж таки, якщо ви змінювали роботодавця і вам треба було документи від попереднього роботодавця про те, що ви завершили в нього роботу. Це з таких, далі, якщо це ваша наступна карта і відповідно піти, які треба, податкові декларації, також їх буде більше. Але переважно більшість з того списку, який є, то він буде таким самим. Просто з'явиться кілька пара додаткових документів. Добре, все-таки в нас є якісь проблеми трошки з нашим мікрофоном. Може, ми чуть-чуть змінимо позицію нашого комп'ютера, і я вже буду тут трошки ближче, намагатись ближче говорити все-таки аби, до мікрофону, аби вам було чути. І я думаю, що все-таки ми перейдемо теж вже до наступних питань. Зараз я би хотіла все-таки задати питання, яке нам задали наші любі друзі, які підписані на Український Дім. І це питання звучить так. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, якщо я в'їхала у Польщу 24 листопада, чи маю я право залишитись працювати, якщо у мене закінчується термін моїх документів? Власне, в цьому питанні не зовсім зрозуміло, яких саме документів. Тому тут, наприклад, коли ви запитуєте поради, власне, пишеш такі питання, треба максимально уточнювати, які це саме документи. Оскільки від одного документа може залежати, наприклад, легальність вашого перебування. Так, і якщо документи, якщо це була віза або карта побуту, так як ми говоримо, то якщо вона закінчиться 24 листопада, ну, то вона продовжиться, так як я вже сказала, що до останнього дня епідемії, коли оголошено про скасування, плюс 30 днів. Тобто таким ці документи будуть продовжуватися. Але якщо це був безвіз, то тут не зрозуміло, на яких документах, то тоді особа, яка в'їхала після 14 березня, є тільки 90 днів. І щоб далі перебувати, вона повинна подати документи на, власне, на дозвіл на тимчасове перебування, на карту побуту. Але якщо це, тут ще важливо документи, наприклад, на роботу. Документи на роботу, тобто це або дозволення на працю, дозвіл на роботу, або ошлячення по продовженню праці, тобто декларація про декларація, та, яка видається на півроку, вони також продовжуються. Але є одна умова. Людина має зберігати, працювати в того ж самого роботодавця і на тій самій посаді. В цьому випадку людина може продовжувати працювати. Якщо змінили, ну тоді треба новий дозвіл, нове освідчення, нова декларація, і тоді можна працювати. Добре, ми отримали багато запитань, як теж наголошую, залишайте ваші запитання, тому що ми
вже навіть залишили якісь свої основні теж базові питання, які ми приготували, щоб якби розповісти про цей дозвіл на перебування і працю. Але так як ви залишаєте нам коментарі, в першу чергу ми б хотіли все-таки відповісти на ваші запитання, тому ще раз наголошую, що залишайте всі ваші запитання під нашою трансляцією, і ми зараз будемо на них по черзі відповідати. І так, ми отримали запитання від пани Інни. Дозвіл на тимчасове перебування отримуємо на підставі шлюбу. Які реальні терміни отримання рішення карти на тимчасове перебування на даний час? Законодавчо 2 місяці. А як виглядає ситуація фактично? Якщо документи подані в січні, рішення має відповідно до листа бути 28 березня. Дочці 17 років, 10 квітня потрібно здавати пробне ЗНО. Які мають бути дії, щоб перетнути кордон, якщо не буде ще рішення? Почну з кінця. Оскільки важливо, якщо є печатка в паспорті, то перетнути кордон особа може без проблем. Ця печатка дає право перетнути кордон, виїсти до країни походження. Вона не дає право виїхати до Євросоюзу, наприклад, перебувати тільки на території Польщі і виїхати. Щоб повернутися, тут вже треба мати або біометрію, а треба пам'ятати, що тільки особа отримала печатку в паспорт, почала діяти її біометрія. Тобто, фактично, зазвичай рішення в 2 місяці не видається. І фактично люди, які вже до цього моменту біометрія закінчиться. Тобто єдиним таким виходом буде зробити візу. В цьому випадку тоді особа зможе заїхати на територію Польщі. І потім, наприклад, отримати рішення і карту. Так, в законі написано, що це 2 місяці. Але практика показує, що це може бути більше, ніж півроку. Тобто якщо це січень, ну якщо влітку буде рішення, то... Це буде добре, я б сказала. Бо, на жаль, ми не знаємо, яке там місто, власне, яке воєводство, але практика показує, що досить довго чекати. Тобто теж пані Інна запитує, чи можна перетинати? Маючи печатку в паспорті, так, можна. В'їхати до території України, на територію України можна. Єдина проблема – повернутися до Польщі. Це що в такій ситуації найкраще розробити, пані Інні? Віза. На повернення віза. Можна спробувати написати понаглення, тобто якби пояснити, чому так довго розглядається рішення, але можна сказати, що відповідь буде передбачувана. Бо зараз багато пояснюється тим, що ковід, епідемія, і тим, що треба перевіряти всі документи, а установи не надають так само, наприклад, та ж сама прикордонна служба, податкова, не надають так швидко інформації, як би хотілося. Mm-hmm. Через те відповідь може бути така стандартна. Маємо наступне запитання, просто буду ближче до нашого мікрофона говорити, аби ви все почули, тому що деякі питання можуть бути спільні, тобто ви можете теж мати подібне запитання і варто, ми хочемо все-таки відповісти на різні, різного роду питання. Маємо дуже цікаве і вартісне запитання. Чи варто звертатися до фір, тобто посередників, які допомагають в оформленні карт? І чи можна радити український дім не громадянам України? Не громадянам України можна радити, і варто звертатися до посередників, до фірм, які займаються, які надають такі послуги, можна. Тільки тут треба бути обережними, і завжди вас завжди має бути підписана умова з такою фірмою, які послуги вона надає, яка вартість цих послуг. Обов'язково має бути підтвердження оплати цих послуг. Бо ми не раз стикалися з такими ситуаціями, що особа приходить, як дала всі документи, але або посередник зник, або веде справу не зовсім вчасно, подаючи всі документи. Тому все треба обов'язково контролювати, перевіряти
і щоб у вас було підтвердження всіх наданих послуг. Щоб у випадку чого можна було завжди апелювати до, не дивлюся, до поліції чи до інших установ. Бо не треба ще пам'ятати, що така особа, всі інформація, яка буде надходити на адресу уповноваженої особи. І уповноважена особа буде знати про те, які документи вам донести. І якщо вона вам вчасно цього не скаже і не зробить цього, ну то тоді може бути таке, що рішення може бути відмовне. І теж треба пам'ятати, що насправді це не така страшна процедура, і люди можна самому зібрати весь пакет документів, заповнити анкету і надіслати самостійно. Так, отримали наступні запитання. І теж, не знаю, напишіть ще раз, що нас добре чути, бо справді ми переживаємо, ми хочемо, щоб все добре чули і отримали всю інформацію. Ми вже тут з Оксаною ще раз ближче і ближче скорочуємо соціальну дистанцію. Я теж ще раз підкреслю те, що сказала Оксана, тому що український дім, особливо наш осередок підтримки мігрантів, тобто наш консультаційний пункт, наша інфолінія і всі інші речі, які ми робимо, і наші навіть культурні різні заходи, вони відкриті для всіх. І для іноземців з інших країн, так як запитували, чи можна і не громадянам України. Звичайно, так, ми відкриті для всіх. Тобто ми теж надаємо консультації, наприклад, польським громадянам, які теж мають проблеми, тому що не знають, наприклад, як правильно працевлаштувати законно іноземців, і ми теж допомагаємо. Зараз перейдемо до наступних наших коментарів, які все з'являються. І так, наголошуємо ще раз, залишайте ваші коментарі. Ми зараз якраз перейшли до такої частини, де ми збираємося на них відповідати. Запитання від пані Ангеліни. Як можна записатися на відпечатки для карти побита? І як довго можна чекати визвання на відпечатки? Спасибо. Для того, щоб записатися, тут варто, звичайно, вчинити воєводство. Бо ця процедура трішки відрізняється. Наприклад, в Варшаві, то ви не записуєтеся, вам приходить визвання. І ви тільки чекаєте визвання, і це визвання може йти місяць, може йти 3 місяці. Приблизно в такі терміни воно приходить. Наступне наше запитання. Чи дозвіл на тимчасове перебування і працю, видане в Польщі, дає право праці в інших країнах Європейського Союзу? Будемо трошки крутити комп'ютер. Право праці не дає. Бо право праці залежить від конкретного законодавства кожної країни, до якої ви хочете поїхати працювати. Право перебувати так, 90 днів ви можете працювати. Так, маємо ще одне запитання уточнююче від пані Інни. А свідоцтво про шлюб з громадянином Польщі не є підставою повернення з України в Польщу? Чи на це теж має бути віза? Сам документ не є підставою для повернення, на жаль, але ні. Віза так може бути, тільки, чесно кажучи, тут я зараз треба перевірити інформацію, чи видають зараз мають власне на перебування з шлюбом, мають видавати, може бути така віза. Так, наступне наше запитання від пані Ірини. Доброго дня! Для отримання карти побиту для водія тіра в умові про працю вказано керівця Чонгніка Щодвовего. Наскільки знаю, для цієї професії не потрібна інформація старости, але ця професія відноситься до професій регульованих, які додаткові документи необхідно представити в УЖОНД для того, щоб не отримати відмову.
Якщо інформація старости, бо я не пам'ятаю повністю весь список професій, тому зараз перевірити так швидко не можу. Якщо ця професія є в списку тих, які звільнені від інформації старости, то можна подати, замість ви не можете подати інформацію старости, яка скоріш за все вказана у вас за званням. Ви можете просто написати пояснення, що ви не подаєте інформації старости, оскільки ваша професія, код професії вказати, звільнена від такої інформації. Особа, яка так працює, звільнена від такої інформації. Добре, я, користуючись нагодою, чуть-чуть маємо вже менше коментарів, ще задам тобі запитання, яке ми отримали раніше від наших глядачів. Це так, якщо я звільнився з фірми, чи дійсне моє запрошення і чи я можу далі працювати в Польщі? Запрошення. Скоріше за все, мова йде про освідчення або декларацію. Те, яке видається на півроку, 180 днів. Тут воно не буде дійсним. Його дія закінчиться, оскільки всі ці дозволи видаються на конкретного роботодавця і на конкретне робоче місце. Зміна роботодавця, зміна посади, власне, призводить до того, що треба видавати новий документ. Тому ні, воно не буде дійсним. Так, наступне наше запитання. Доброго дня, мене цікавить таке питання. В мене закінчується карта побиту 11 березня. Скільки часу я можу знаходитись в Польщі без документів? Знову ж таки, те, що якщо 11 березня дія стане під дією, скоріш за все, так і буде, але все може бути, тому це обов'язково мова стане епідемії, то ваша ця карта продовжиться до кінця епідемії, до дня, коли офіційно завершиться стан епідемії, і від цієї дати слід відрахувати ще 30 днів. Власне, на цей термін вона продовжиться. Так, маємо наступне запитання від пані Дар'ї. Як довго триває видача дозволу на працю типу Б? Член правління фірми, це знак запитання. Я вже чекаю 3 місяці, і чи можливо якимось чином довідатись в Ужеді документи складала довірена особа? Власне, довірена особа має звернутися, власне, можна звернутися, можна написати або лист, або якщо є контактний мейл, запитати, в якому стані і розглядається справа. Але зараз в стані епідемії, на жаль, ті дати, ті терміни, які видаються, всі дозволи на роботу, на перебування, вони продовжені на невизначений термін. Тому сказати якось конкретно, скільки чекати на нього, може бути 3 місяці, може бути 4 місяці. Все залежить від... Написати, сконтактувати з ними можна, але тут я теж не знаю, чи буде якась 100% відповідь на це питання. Може бути просто стандартна відповідь, розгляд справи триває. Власне, так, наступне наше запитання. Доброго дня! Чи маючи карту побиту, я можу поїхати у відпустку в Україну? І чи не буде проблем повернутися в Польщу, якщо ця карта побиту закінчилась у лютому? Ні, не буде проблем. Знову ж таки, при собі слід мати актуальні документи, які підтверджують мету візиту, тобто праця, наприклад, або якщо дані сказано, чи карта видана з метою праця, чи, наприклад, навчання, тобто це мають бути актуальні документи. І так ви маєте право повернутися за цією, в народі називається продовжена карта побиту або продовжена віза теж, ви можете повернутися. Чи не потрібно мати жодного автоматичного, чи не потрібно мати жодного підтвердження документального, що ця карта діє? Ні, не треба мати, оскільки немає такого підтвердження. До речі, це досить часто на запитання, а який документ мені отримати для того, щоб підтвердити, що карта далі діє? Немає такого документу. Єдине, що щоб бути більш впевненим при перетині кордону, ви можете роздрукувати розв'язання спеціальне для іноземців, тобто спеціальне рішення,
яке власне надане для стані для іноземців в стані коронавірусу епідемії, де якраз і зазначено те, що карта побиту продовжується. Цю інформацію можна знайти якраз на сторінці стражі граничної прикордонної служби польської, і можете просто для себе її роздрукувати, щоб мати при собі. Маємо ще одне запитання від пані Дар'ї. Чи можна складати документи на карту перебування без рішення, маючи тільки номер справи дозволу на праці? Тобто я розумію, що пані Дар'я склала, тому що вона запитувала про дозвіл на працю, і чи, не маючи ще цього дозволу на працю, можна скласти документи на карту побиту? Дозвіл на перебування. Можна скласти. Це буде не повний пакет документів. Тобто те, що казалось, те, що про що говорила раніше, можна подати власне документи формальне, анкета, оплата за послугу скарбова, потім паспорт і фотографії. Ви можете їх подати. Потім, але треба пам'ятати, що на момент, коли вам прийде визвання, і без пакет документів, ви маєте потім вже подати, щоб справа далі розглядалася. Так, наступне запитання. Чи можна залишитися в Польщі після закінчення робочої візи по безвізу, не виїжджаючи? Можна. Це теж часте питання. На жаль, в законі в Польщі ніде не прописано це чітко, але страж гранична відповідає, що для цього особі не потрібно перетинати кордон в знову Польща-Україна, Україна-Польща. Для цього робити не треба. Є тільки одна ситуація, коли це слід робити. Якщо, наприклад, ви заїхали на сезонні візи і ви хочете подати документи на карту побиту, на тимчасовий побит, бо на сезонні візі на побит податися тимчасовий не можна. Тому вам треба заїхати на біометрії, ну, або дочекатися, коли закінчиться віза. Друзі, залишайте ще ваші коментарі, питання, які вас цікавлять, тому що в нас ще є кілька хвилин, і ми ще можемо встигнути на них відповісти. Зараз маємо наступне запитання. Чи при зміні працедавця треба змінювати карту побиту? Так, в більшості випадків так. Є винятки. Але поки що не про них треба, оскільки в карті, якщо в рішенні зазначено про вашого роботодавця, тобто те, що вже говорили, те, що в народі називається прив'язаний до роботодавця, в реальності такої категорії немає, як власне в юридичній мові, але в народі це так називається. Це означає, що це означає? Це означає, що якщо в рішенні зазначено роботодавця, то якщо ви хочете змінити роботодавця, то вам треба змінити карту. Тобто це означає, що ви маєте скласти новий пакет документів від нового роботодавця. Тобто заново залучник номер 1, новий внесок і все інше. І більше того, якщо ви змінюєте роботодавця, то вам треба протягом 15 днів віддати звільнення, повідомити управління про те, що ви звільнилися і припинили трудові відносини з цим роботодавцем. Це робити треба, оскільки коли ви подаватиметеся від нового роботодавця на карту, на наступну карту, то тоді вас попросять підтвердження, наприклад, виконання статті 113. Це, власне, є цей документ, який буде підтверджувати, що ви повідомили управління, тобто виконали свій обов'язок, тому повідомляти треба. Маємо ще подібне запитання, тому його зразу задам. Чи можна змінити працедавця під час процедури отримання дозволу на перебування, тобто до моменту, коли я ще не отримав карту побиту? Так, можна. Враховуючи те, що карти побиту видаються довго, рішення приймається довго, то є випадки, коли людина може змінити двох і трьох роботодавців. Що тут треба зробити? Перше, вам треба, знову ж таки, протягом 15 днів віддати звільнення, повідомити про те, що ви втратили, і надіслати документи від нового роботодавця якнайшвидше. Так само формується новий пакет документів від нового роботодавця. Так, маємо наступне запитання.
Чи будучи, надіюсь, що нас все-таки добре чути, ми ж час маємо різні коментарі, то чути, то не чути, одним чути, другим не чути. І все ж стараємося, аби всім було чути. Я думаю, що ми можемо ще відповісти на 2-3 запитання, тому задавайте. Так, маємо таке запитання. Чи, будучи в Польщі, по сезонній візі можна скласти документи на карту побиту по роботі? Не можна. Це є окремий тип часового побуту для сезонних віз, але на побут часової з метою праці не можна. Можна скласти на безвізі. Коли маючи безвіз, можна буде скласти. Так, думаю, що мусимо ще відповісти на з приємністю відповімо ще на 2 уточнюючі запитання. Перше від пані Інни, яка, якщо Оксано пам'ятаєш, запитувала про виїзд до України в моменті, коли ще триває процедура і ще немає карти. І пані Інна запитує, чи впливає на отримання рішення виїзд в Україну під час розгляду документів? Не впливає. Це жодним чином не впливає на винесення рішення. А так, можливо, варто теж, я тут зверну увагу, пані Інно, що важливо, якщо ви виїдете, щоб у вас тут була якась особа, на так. яку ви напишете mm-hmm. повноваження, щоб вона могла відбирати листи від адміністрації. Тобто, якщо вам буде висланий лист, щоб така людина могла забрати його з пошти і, наприклад, скласти документи, тому що все-таки вам може прийти якесь так зване визвання, виклик, а ви не зможете його відібрати вчасно і донести документи, які вимагають донести там протягом 14 днів найчастіше. Це може скуткувати якось негативно на винесені рішення. Тому, якщо ви все-таки будете планувати виїзд, то подбайте про те, щоб тут була уповноважена особа, яка, по-перше, зможе на пошті забрати лист. Тобто це потрібно скласти таке спеціальне повномоцнівство. На пошті є бланки. Так, на пошті можете отримати бланки. І так само окреме повномоцнівство до адміністрації, до якої ви склали документи, щоб та особа в вашому імені могла донести якийсь документ. І тут додам просто так. те, що про що теж варто пам'ятати, бо дуже часто таку помилку роблять. Якщо ви змінюєте місце проживання, обов'язково інформуйте про це управління. Це потрібно не стільки для управління, скільки для вас, оскільки будь-яка неотриманий лист якраз може стати причиною відмови в цьому дозволі. Так. Ще одне маємо уточнююче теж запитання від пані Дар'ї, яка, якщо пам'ятаємо, що пані Дар'я чекає на дозвіл на працю і планує паралельно скласти на дозвіл на перебування. Якщо вкажу тільки номер справи дозволу на працю, чи урząd розпочне розгляд справи дозволу на перебування, чи буде чекати на дозвіл? Тобто, чи відразу розпочне, чи буде чекати на дозвіл? І далі, чи урząд може сам взяти собі цей дозвіл, чи дасть тільки 14 днів на те, щоб донести дозвіл на працю? Власне, розпочати він розпочне. Якщо вимоги формальні будуть виконані, то розпочне. Але тут, чесно кажучи, навряд чи урząд чи ні. Скоріше, я так розумію, пані Дар'я, я так розумію, по те, що якщо ви будете складати на дозвіл на перебування в Польщі в зв'язку з виконанням роботи, то цей дозвіл так насправді для цього дозволу не вимагається. Бо він буде. Так, там просто ваш працедавець мусить заповнити додаток номер 1, заводчник номер 1, де описує всі умови роботи. Тому тут не повинно бути у вас жодних проблем зараз. Ага, і пані Дар'яна запитує, чи ми можемо допомогти в здачі документів на карту перебування. То, можливо, так же теж закінчуючи, бо, на жаль, час нашого ефіру закінчується. Розкажи, Оксано, які послуги можуть отримати
мігранти в українському домі, особливо в консультаційному пункті і на нашій інфолінії. Власне, ми можемо допомогти проконсультувати вас, подивитися ваш пакет документів, подивитися, яких може документів не вистачає на даний момент. Можливо, всі документи були підскажені, оскільки це залежить від визвання. Знову ж таки, там можуть бути вказані різні документи, вони не завжди однакові. Також ми можемо перевірити вашу анкету. Самі анкети ми не заповнюємо, оскільки, по-перше, це відповідальність, яка буде ця особа, бо мають вписувати самі. А інше, якщо особа хоча б раз заповнила таку анкету, то наступного разу вже зовсім просто буде наступно заповнювати. Так само можемо порадити, куди звернутися, наприклад, той самий формуляр контактовий, як ним користуватися, на яких сторінках дивитися інформацію і взагалі проконсультувати, як відбуваються такі справи, які документи треба, а як вони мають виглядати. Дуже дякую, Оксано. Я зараз трошки поверну до себе комп'ютер. Дуже вдячні за всі ваші запитання. Надіюсь, ви отримали на них відповіді. Я ще раз підкреслю, що завдяки дотації з програми «Активні громадяни Національний фонд», що фінансується з фондів Європейського економічного простору, при українському домі діє консультаційний пункт для мігрантів та загальнопольська інфолінія. Всі консультації відбуваються безкоштовно і без попередніх записів. Тобто в годинах праці українського дому ви можете звернутися до нас за консультацією. Це ми можемо, наші консультанти вас, як вже підкреслила Оксана, проконсультують про які документи потрібно, як правильно заповнити внесок, допоможуть в заповненні внеску. Тобто ви будете заповнювати, наші консультанти в присутності будуть вам говорити, що в якому пункті вписується. Також перевірять пакет документів, розкажуть про те, як записатися на складення цих документів, чи розкажуть про інші способи складення. Також, коли ви отримаєте, наприклад, виклики, визвання, ви можете теж з ними прийти до українського дому і запитати про документи, тому що дуже часто все-таки іноземці не знають, що означає той чи інший документ, вписаний в такому виклику, тому без проблем можете звернутися до нас, і наші консультанти вам розкажуть, що це за документи і де їх можна отримати. Також, якщо маєте будь-які інші запитання, пов'язані з легалізацією перебування і праці в Польщі, звертайтесь за нашою безкоштовною допомогою. Нагадую те, що вже наступна зустріч відбудеться 2 березня, на жаль, теж ще онлайн. Надіємо, що теж, можливо, хоча б літом частина наших зустрічей буде відбуватись і онлайн, і стаціонарно. Наступна зустріч буде присвячена реєстрації дітей до ясел, дитячих садків та початкових шкіл. Вже більше інформації про цю інформаційну зустріч буде доступно завтра, тому радимо вам слідкувати за інформацією, яка з'являється на сторінці українського дому, аби бути в курсі всіх подій, які у нас відбуваються. Також запрошуємо до українського дому на консультації. І теж, як надіємось, зміниться ситуація з епідемією коронавірусу, запрошуємо на всі різні наші культурні події, які в нас постійно відбувалися, але, на жаль, зараз трошки мусимо обмежити цю діяльність. І дякуємо, що були з нами, і надіюсь, що ця зустріч була для вас корисною. Як ми обіцяли, також в коментарі ми замістимо посилання до подарунку, який ми обіцяли на початку нашої інформаційної зустрічі, тобто до довідника для громадян України на тему легальної праці в Польщі, Чехії та Німеччині. Дякуємо ще раз, що ви були з нами. Ще раз дякуємо за ваші коментарі, за ваші лайки і слідкуйте за подіями. Так що до нових зустрічей і онлайн, і надіємось теж стаціонарно офлайн в українському домі.